Вітаю на моєму каналі. Продовжуємо продовжувати грати в Baldur. Так, цікаво, які в мене відносини. Відносини у мене з нею дуже хороші. Що ще? Угу. Добре. How much farther can I go? Так, та я це пропустив. Виходить трішечки. Ну що тут відбулося? Я вбив там усіх та поспілкувався з богинею. Погодився віддати артефакт. Після чого попав у інший вимір. Богиня сказала, що треба артефакт очистити. Я попав у інший вимір, але я не вбив ту, яка захищала у цей час. Яка весні приходила тоді. Я її не вбив. І все. На цьому все. Що ж, тепер ми вирізаємо весь цей кован. Чи що воно таке? 4:16. I'm done. Wait to sleep. Intruder spotted. Hitaka! Ага, да, це хто? Будемо всіх вбивати, ну а що робити? П'ятий рівень, а я 7-й. Я трішечки перекачався. Не те, щоб я бачив багато сенсу в тому, щоб її вбивати. О! Прогашка.
Підтягнувся. У мене скільки? 2 першого рівня закляття залишилось. Молодець. Парирування, підбадьорення. Цікаво. Німота, наклав на нього. Підбадьорення спало. Comes easy these days. May the gods take you first. Трішки. Так. Немає додаткових переваг. Давайте. Біжіть. Щоб вмерти. 9. Сама себе. You've been in better shape. Take you. Нема сенсу. Ну, щоб було. Другий рівень зможу використати. Так, вбити цього чи зачарована стріль. Він буде. Сволота. Треба було Ага. Перервання. Та не вже. Another fight. Let's go. Усіх ворогів на шляху. Десять ходів. I will not know fate. Та там трішечки залишилось. Ну що за... Пец. Я сподівався, що може якийсь меч більш вялена ковбаса. Так, що по левелу?
7300. Well, hello. Keep your distance, darling. Є варіант просто звідси піти. Але можна їх всіх вирізати. У лазареті. Ага, найголовніше. У мене ж ставлення не падає, ну, хоч я їх і вбиваю, її сородичів. Objective noted. Have a lot on my mind. In it. Може краще зробити довгий відпочинок. Опа. Ти диви. Просвічується крізь чи ні, чи що? Чи воно так і є? З цицьками. Ні, воно просто просвічує. Просвічує її лівчик. Якось так. Ха-ха-ха. Угу. Добре. Що у всіх просвічує. Тебе теж просвічує. Ні, ну тут це мої галюцинації може. Так. Трандіти ні з ким. Угу. Просто щось. Вау. Розділити. Три, да? 13. Ні, тільки одну. І ще десь взяти один. Та, можна ковбасою дратися. Легко. Можна ще й кидатися їжею. І воно буде ошеломляти, там є такий скіл. Один мені потрібно, один знайти, щоб більше, ага. Да. Ось. Все. Та ще в мене 4 цих. Що треба, щоб розблокувати 3-й рівень? Ну тут якби стежка йде. Ось у мене питання, що треба зробити, щоб розблокувати 3-й рівень. Keep a blade close. Тут Whatever comes, I'm ready. ця. І ця в мене є. Still alive. So that's progress. Ну, це можна. Це можна використати. Але питання залишається відкритим. Як оце?
поки що хватить. Indolence breeds madness. Прочарувати, як коли я так. Ой. Взагалі не зрозуміло, на що так багато. Собачка. Is that blood? No. Don't waste a step. The dog is unable to speak through the small bag he holds in his mouth. I don't know. Maybe you can tell me. All I know is I thought of you when I saw it. Кошмар, сандалі. Ну окей. Використовування. Нащо мені треба? Ладно. Все. Ну що, йдемо всіх вбивати? Ну, от їх точно. Біля цих, мабуть, да? Ну окей. Раз, два, три. Ё-моё, і тут ще їх неміряно. Блін. Так, так. Це торгашка. Її є сенс бити, у неї там може якісь ще речі валяються. Цікаві. Можливо. Угу. Наверх. Так, торгашку. Go for the throat. Over here. For a dull moment. What do I have to lose? Що ти там? 48. Ого. Непогано. Onward. Біжи. Біжи. Та що таке? Ну, в неї атакуючих третій рівень, так просто не хочеться використовувати. Давай не смерть. Ось. Воно ж безплатне. Так. Попало. Це на себе. Угу. This is your end. Парома? Let's have some carnage. Sounds like fun. Survival is all that matters. Ну, може. Так. Ну, так. Короткий меч. Фехтувальний. Це для віла. Підійде.
Цеп. Амулет таврування. Лати. 18 важкі. Угу. 400 коштує. 20 кілограмів у вас. Не буду. Нічого такого. О, то добре. Так, це все. Хай стріляє. А тут ще двоє. Ну, я не бачу сенсу, вони тут. Трапіжник, воїн. А що там по опиту вони? Що там воно дає? Багато. Have to keep going. Просто багато часу витрачає. Зберігти гру. Так, спробуємо щось тут ще всіх вбити. До речі. A long way to go still. 10 ходів. До повного починку. All right, what now? Буде. Can't even catch my breath. Так, ще один підключився. Another day, another fight. Третій рівень. І за нього Strike. навіть нічого не получу. Вбити. Може все-таки вбити. Добре. On the move. Miss this. Музика змінилася, чому не ясно. Тому що я вбив того чувака. Чи що? Ага. Бадьорня. Ні. На третій рівень підбадьорення On my way. витрачати не хочу. Ого, у неї радіус великий. Так. Щось простіше. This is your end. Оп. Оу, вау. Угу. Який там левел? Третій. Угу. It's alibi. Ти сама до мене? No escape. Where do I go from here? Have to keep going. 75 одиниць. Та. Я так довго буду. І в мене щось таке. Є відчуття, що цього може навіть і не треба робити.
I go. Take you. Moving. Let's get this over with. П'ятий рівень. Хто там він? Хто це? Ревний враліст. Ой, звідки ви всі беретесь? Так, а така штука, як паралічу, сліпоти, а від кровотечі. Цікаве питання, так? Від кровотечі як? Чим? Десь щось було? Оце, мабуть, ні, це прокляття. Ні. Крова. Ох ти. Крово. Воно так не працює. Чим зняти кровотечу? Це просте. Це щось повинно бути просте. Мерлих. Святилище. Ні. Наказ. Цікаво, перший левел. Відкриватаки. Та-та-та. Немота. Це тільки по забоям. Отруті. Захист. Збільшує рівень захисту. Ну, я не бачу нічого такого, чим я мог би зняти кровотечу. Так, добре. Тоді просто хіл першого рівня. Давай другого. Take you. Ну так от, просто полікувати, зняти кровотечу. Окей. То є добре. Угу. Perish by my hand, Istark. Угу. Ой, не того, ні, не того, ну ладно. Оце 5-й рівень. 5-й рівень можна було причарувати.
Збив каст. Просто звір. Let's do it. Спину. Майже вбив. А чому нема? Have to keep going. Ага, це можна задіяти. До речі, це дуже гарно. Це радіус чи що? Немає. Ага. Я не зможу дійти. Так, щось стрельнути. Когось добити. Можна було з лука стрельнути. There's blood in the air. Протидія. Ти гля, що робиться? Fall by my hand. Вара. Це той, про якого було там написано, так? Вара. Swift as my feet can carry me. Don't give То, що up. за ним треба спостерігати. Було написано. Потенційний зрадник. Окей. Тобто... О, ладно. Spill some blood. Тіля. Впала, ну, як кукла впала. Та куди? Буває таке.
Вставай. Так, може тут все читав. Цікаве питання у мене є. Чи можу я... What's next, I wonder? Його... Ні, не можу. Оживити я його не можу. І через свиток теж, так? Так. Жаль. Shouldn't have Було б wished to live in цікаво. more interesting times. Оживляти та вбивати, оживляти та вбивати. Ай. What path lies before me? Нічого. Всі тут. Довгий меч. Так, тут нічого нема. Булочка. Так. Ну що, може хай підходить. Oh, so much for peace. Цікавий ход. Taste my fury. Choice but to keep going. Very well. Небагато тут у них ніштяків. I'm exhausted. Better find somewhere to camp soon. Так, а тут буде бійка з 6, з 7, а з них... До речі, де вони? А тут повинні бути ще стояти чуваки. Їх нема. Ну ладно. Виходимо. Так, ось тут чуваки. Окей. Там ще та лікарша. Так, вона на місці. Знов. Окей. Треба її вбити. Кончено то просто. Так. Вона хотіла вбити мене. Проте вона помре сама. Still breathing, despite everything. Shouldn't have made me your enemy. For a cup. Та все рівно далеко. Outmaneuver them. Там треба було стріляти. Ладно.
9. 5 рівень. Так, 5 рівень вже щось може. Цікаві драки. Тиш протидія. Це та, да? Да. Що там у неї? Інтелект, мудрість. Окей. Got to move. Довгий відпочинок. А, на жаль. Так, ти хто? 55. 55, а всього задалеко, всю 70. Ти диви, а? Яка тварюка. Та ні. Так, вбити. Всього. Теж вбити. Чи ні, 22. Ну так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Цікаво, цікаво, цікаво. Мені б тільки відступ. Я не зможу вже бити, якщо буде відступ, та ні. Стрибок. І 99. Але в неї протидія. Її треба вбити. Тільки на ким? Прокляття наслати, чи що? Вівцю перетворити. А ну, подивимось, що воно таке. Що за страж віри такий. Окей, я не зможу її. Не зможу. Нікого не можу почарувати. Тупий, мабуть, тому що варвар. Так, оцю дуру треба... Бабочка взрыва опасна. З вином. Вогне вино. Просто бочка. Так, магічку вбили. І до цього підійти, чи до кого? Стрибнути. Shall we cut and run? Так, а чи тут ще, блін, якийсь піздець. А. Too much to bear. Там, да. Сліпота. А протидія сліпоті ні? Ти хто такий? Чувак, ти хто такий? А, ну це той тренер. Угу. Гуманоїди, гіш.
Мрак. 16, 16, 15, 16. 15, 12, 16. Та такий. Непогано. Середнячок. Стихійно насичені писання риси. Середнячок, який доволі непогано. А мені треба підходити, я? Ага. Блін, або викликати якесь чудовисько. Удавання смерті. Ні. Ні. Відновлення. Сліпоти. А, так? Протидія. Чувак. А, він тупо стоїть, він так ото. Для меблі, да? Угу. Блін, треба його вбивати. Я добіжу? Ні. Ну що ж. Критичний на 17. Непогано. Step quick. Time to push my luck again. Скільки ще ходів, вона буде параліч. Концентрацію не збив. Воно летить. Ага. Цікаво. Я збив йому концентрацію і що? Я можу тепер його рубати. Прицільна атака. Ні. Дивізна. Добре. Цікаво, він помер, до речі. Ключ від лазарету. Срібність, пісос, стихійне сполучення. Тигля. Цікаво. Ага. Ну, просто. 10. Not fall before my time. Take you. 4. Ех. А. Оце я тупанув. Я її похилив на 4. Ну а що? Чому б ні? До речі, якщо б це була нежить, я б її не похилив, я б її дамаг наніс. Було б не відлікував би. А був би дамаг. Так, а що це? Ні. Таке. 20. Та вона мене вб'є щас. This is worth the cost. Стрибай. Бий. These boots have seen everything.
кинути якусь гидоту. Що? Запального слизу. Let's have some fun. With finesse. А, треба буде костанути. От так от. Come on, get up. Get up. Удар стража 20 шкоди. No time to waste. Still on my feet. Нема. Time for some bloody work. Часу. Один критичний промах. Та ще й попав. Ще й вбив. Ну такої, брати у них тут нічого. Сказати, що багато, та ні, ну 1000 я підняв. 1000 я підняв. Готова каша, вишукана скриня. This Cresh's bunks look entirely too soft for my liking. Що там? Заплічник. Moving in. Нічого тут ламати ні. Каже, занадто м'які. Розклад завдань. The first 10 protocols. The young must abide them, or bear the Savash's barbed whip. Ну, ключ. О. Мисливець на покручив. Гітіянкі з цим омлетом має перевагу на протидіях інтелекту. Покручі також мають заваду. На китках атаки проти них. Фігня. Таке в мене вже є. Куряче яйце. Це що, чашка вива? Ну, нема сенсу, як на мене, цього робити, тільки заради 1000 опита. Не дуже, так би мовити. Так, 1000. Тут цього опита буде ще ого-го, наскільки я розумію. Спальник. Скриня. Брати майже нічого. Майже нічого. Тут я вже все. Ні. Записи я читав. Тут я вже все зробив. Розламати цю штуку, то вона вже зламана. Пролізти я тут нікуди не можу. Це я вже все читав. Оця штука, її можна взяти. Але вона 25 кілограмів важить. Нафталоїда. Ладно, хай буде там. Так. Мені можна сразу в скелі йти. У мене є яйце. Цікаво, чи ця чвіха захоче в мене його
купити, може. Чи що, чи Лайзель буде проти. Thank you so much. Do be sure to pop into the lodge should you ever visit Baldur's Gate. Угу, просто зазирнути до них. Окей. Що зробити? More than prepared. Раз і, мабуть, ще раз. Time to get going. Це вже не тут, це тут. Be cautious. Так, пастка. Блін, я чую тут цього медведя. Ага, ось тут десь. Так, було, мабуть, безпечніше тут пройти, але я піду тут. Тільки не вставайте, будь ласка, на ці пастки. Десь щось, ще одна. Біг. Так, тебе я можу бити відразу. Ну таке собі страхіття. Ready. Ось вона повинна їх дуже гарно прямо таки вбивати цим посохом. Гуль. Вони ж мертві. Це щось типу ліча, тільки це не махлять, ну вони такі комбо будуть. Не те до нудоти. Так, двоє крутих, їх треба вбивати. Зможу я? Я не зможу проскочити. Можу перепригнути. Окей, поки що все. Сліпота. Пастка. Тактичний удар, але не вбив. Time to push my luck again. Так, кого тут? Угу. Ще я стрибну. Ага, стрибну прямо в оточення. Давай по одному, чи що, чи хай в оточення буде. Хай буде так. До речі, що там у нього? Ну, дота. Блін. Focus. Ага, ось ряд. І мене воно теж вдарило. Усіх ворогів на шляху, воно усіх нафіг вбиває. Ой. Протидія. Сейчас убьют на тут. Когда не повторю.
вони м'якуваті, 6 рівень. Налякавши вашу, та в нього, мабуть, сліпота. Налякати я його не можу. Через 22. Разве що більше шкоди нанести. Цього добити. Так, добре. Підійти. Так от. А, треба було. Та ладно. Ладно. Стрибнути я не можу, по жовтій якійсь доті. По нудоті, да, я пройду і ще я теж буду обнудочений весь. Survival is all that matters. Ха-ха-ха. Прыжок. Хил. Третій. А, нафиг. Ти гля. Причарував. Сліпого. Круто. Can't even catch my breath. Та блін, скільки можна їх вбивати? To me. З польоту треба вийти. Та я ж його вже прочарував. Як щодо того, щоб вогнем вбивати цих всіх? Так. А, у мене ж там є десь вигнати померлих. Да. Вижив. Тому що він стоїть у нудоті. Блін. Ну добре, сюди. Та пригай вже. Still on my feet. Якщо кинути воду. На в мене, до речі, не залишилось води. Воду там може вчинити дію. Третю.
Добити. Добити. Ні. Параліч. Серйозно. Breathing fast. I need healing. Та тут все в нудоті. Ого. Якось так. А, у нього імунітет. Добре. What should I do? Нічого ти не можеш зробити. І пригнути ти теж нема сенсу стрибати. Чи є сенс? Є сенс, але куди стрибати? Ой, блін. Ну, зараз її б'ють. Got to press on. Він їх призиває. Гаст. А це гуль. Another fight. Let's go. Треба вбити його. Як це? Ага, добре. Треба просто підійти. I'm ready. Так, прогнати не вмерло. Прогнано. Три. Що це з ним відбувається? Та я вб'ю його швидше. Та, прогнано. Ха-ха-ха. Так, я вбив його швидше. Let's turn someone inside out. Let's get going. Так, усі ловушки спрацювали? Ні, ось ловушка. Напівлати 15-го рівня. With haste. Так, треба звідси пострибувати. А, ніхто не хоче по блювоті ходити. Розкішна скриня. На гроб похоже. The Absolute's forces have taken Duke Ravengard to Moonrise Towers. A powerful asset. Just what are their intentions, I wonder?
Стріла, білка. А що, у білки щось є? Ні. Юні гітіянки. Вони намагалися їх тут зупинити. Опа. Покликати елементарів. Цікавенько. Я не знаю, нащо мені ці срібло, золото, злитки. Так, Broken. Need to find another way. Та ладно. Ага, так, зовсім. Another way. Only here. А що по мапі? А тут будто би щось. А, ну я ж не пішов тут. Цими тропами. Там теж пастки. Багато. Так, що, і все? Я ж все тут підняв. А, ні. Шинка в моду. Та ладно. Візьму. Все, ничок нема. Здається. Хоча от сюди можна якось залізти. Навіщо невідомо. Мені невідомо. Тут можна якось спуститись. Час. Неправильна ціль, шляху нема. Нельзя, добре. Дід. Втомлений мандрівник. Я щось пропустив. Who there, wanderer? Не зберігся. May I inquire if perchance you retain among your traveling companions a man who adheres to the given name of Gale? Ever a man of leisure. Would it pain you greatly to assist me along the little voyage I intend to undertake to this aforementioned camp? Should it be the nature of our acquaintance that interests you, well, you may safely classify Gale and I as friends. Should it be the nature of your present interlocutor that you desire to drag from the dark and unknown, I shall be glad to aid in your quest for illumination and identify myself as Elminster Omar. Now, if this answer satisfies you, let us linger no longer in this Who there, wanderer? Stay thy course a moment to indulge an old man. May I inquire if perchance you retain among your traveling companions a man who adheres to the given name of Gale? Так. Ever a man of leisure. And I would confirm it to be so. Please. О, збережемо гру. Окей. Так, де цей? Угу. My thanks for your excellent guidance. Ah,
And yonder I spy the object of my pursuit. Elminster? The very same, Gale. And a fair bit miffed he is, too, finding himself forced to expose his best pair of boots to so many miles of country road on your behalf. I don't understand. How so on my behalf? I was bid to spare neither time nor my own self to find you. She sent me, Gale. You know of whom I speak. But why? Out with it, Elminster. Please. Young man, has your sojourn away from Waterdeep washed away your decorum as well as your patience? Nigh a 10-day I've gone without honest fare, worthy of the name, drank naught but what the sky entitled my thirst. Та схоже, маг, ми Some собі bread, щось cheese, наколдувати, and a cup накастувати. of wine would appear unto me a feast. Surely you won't begrudge me a mite of rest and repast before I get out with it. And a great kindness that would be. See, Gale, even in these barren parts, the art of hospitality begets inspired new works, if only one keeps up the practice. For the love of... Fine, fine. I'll turn a deaf ear to the clarion calls with which my scorned stomach beseeches me. Graver matters are at hand. Plenty to digest, after all. A good deal to stew over, if you will. Words ladled with import should be savored so as to better absorb their meaning. Wouldn't you agree? Elminster. Right. You see, well, that is to say, Gale, my boy, I've come to address a most pressing matter. I'll speak as plainly as I can, forswearing the accustomed frills that decorate my speech. I'm here on behalf of Mistra. The message and the charge I bring you are hers. The long-awaited question. Now, if you please, Elminster, for the too long-awaited answer. You know where you went wrong, Gale. And I trust you told your fellow traveler here the nature of your ills. I can't say that so far I've volunteered the entire truth. Do you mean to say you've never bothered to disclose how dangerous you are? Not in so many words. No. Then you two have much to discuss after I'll have taken my leave. In short, Gale, through his own doing, has become a living explosive that could wipe from this world this very gathering, and much more besides. For his folly, Mistra forsook him, but now she has decreed he is to be given a chance of redemption. Mistra would consider forgiveness. She would consider what she considers to be forgiveness. Mistra is aware of the misadventures that have befallen you both. She knows of your strife with the Absolute, that most insidious of evils. They choose the instruments of their will with great precision. Sometimes the single drops we think we are do not realize what waves we are building up to be. Do not discount yourself
And by the same token, do not discount your enemy. You must know that the Absolute is more dangerous than you can possibly conceive. It threatens all who live, even those who are undying. It threatens the gods, the weave, the very fabric of the universe itself. That is why I have come here to charge you, Gale, with its destruction. It is Mystra's belief that only you can. The all. Ладно. Precisely. That which renders him so dangerous is an orb of Netherese origin that is buried within his chest. And that, Gale, is how we arrive at the heart of my directive. Mystra has granted me the power to stop the clock, as it were, on the orb's rush to overpower you. Instead, you will be able to unleash its lethal combustion at will. Interesting. This could be help or hindrance. We shall have to see. You must find the heart of the Absolute, whatever that may be, and use yourself as the catalyst Серце that will Absolute. burn it Okay. from this world. Окей. No, indeed. But I think she trusts me too. It brings me no pleasure saying this, my friend, but such is Mystra's will. Yours must be the sacrifice that will undo the Absolute. And for your sacrifice, you will be redeemed. Such is Mystra's promise. With that, I've said my sorry piece, and need only bestow unto thee the charm I was bid. Meine Hastra Mistrariel Idalion Thras Annas. It is done. Both charge and charm have been committed into your care. To you, I commit into care Gale himself. I count on you to shepherd him well on this strangest of journeys. Що найдивніше? Ага. Ну, може і знайдемо інший спосіб. Or some other fortune altogether. Like moons make swell and wane the nescient seas, so too the sky-strewn gods ordain the tidal fates of mortal days. And yet, Підштовхує до an дій. ocean born in lonely hours, come ebb, come flow, come all that is beyond the breadth of our dominion. Be a moon unto yourself. Even the waves of fate can break upon the shores of will. Farewell, my friend. Farewell, Elminster. I'm glad she chose you. Так. Добре. An audience with Elminster is never less than memorable. Suppose it's time we dealt with the Hollyphant in the room. You have questions for me? I promise I have answers. Ah, and what? Such was my skill that she revealed herself to me and якщо she комусь became my дуже teacher. цікаво, я вже задовбався In читати. time, she became my muse. And later, even my lover. We enjoyed each other's company.
But you see, no matter how Mistra keeps us in check, I sought to cross her boundaries. I tried to convince her. I pouted. I pleaded. Swore my ambition was only to serve her better. But inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess, and yet I wasn't satisfied. So I sought to prove myself worthy. We come now to the crux of my folly. Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? Та давай до огидного фіналу. Ну. Very well. Once upon a very long time, I'll save his history. The almost the magic, even the weaving. She restored the weave. What if, I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? You know me. My gestures can never... I was certain that this deed of raw power, I was mistaken. I obtained the fabled book and took it into my study. Here. Place your hand over my heart. Let me show you. Давай. Давай. Цікаво. You feel the tadpole quiver as you realize Gale is letting you into the dark. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. A book bound and suddenly opened. Inside there are no pages, only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And gods, is it ever hungry. Thankfully, the moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright. It was only the beginning. Ну і що? This netherese blight, this orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest. And it needs to be fed. As long as I absorb traces of the weave from potent enough sources, it remains quiet. Were it ever to fully destabilize, however, I will erupt. I don't know the exact magnitude of the eruption, but given my studies of netherese magic, I'd say even a fragment as small as the one I carry, it'd level a city the size of water. Fortunately, this need no longer be a concern. Or until I meet the heart of the absolute. Зрозуміло. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. До речі, там у нього книжка є. Цікаво. Цікаво щодо того, щоб її використати. Використати її. Ну, давайте бо залишимо. I can't believe it's just and waste of a perfectly good gale, I suppose. Oh, darling, I'm hurt. I thought it sounds... Go ahead. I'm listening. With До речі, левел. One with the weave. Що там у нього? Вибух материнської сфери. Мозку. Цікаво. Мозку ще треба якось дістатися. Так. 2 закляття. Закляття. Стіна вогню. Кам'яна шкіра.
Цікаво. Зменшує шкоду в зоні приходу. Крижна буря в мене є свиток. Щит в мене є свиток. Чорні мацаки варда. Покликати малих елементалів. Цікаво. Цікаво. Гнель. Давайте це. А нащо вона мені? Ну, може і добре вміти замикати двері. А, оце та штука. Магія стрибок першого рівня. А я не пам'ятаю, є вона така в мене чи ні. У мене там багато чого є. Такий світок у мене повинен бути. Не факт, що є. Кого поруч з нею. Так, хай буде це. Чи що? Чи на це? Та ні, хай буде шкіра, а там вже мені пощастить. Так, дивимось. Він чарівник втілення. Що це? Школа втілення у нього чи що? Крижана буря. О. Дішморю, полум'яний щит теж. Розряд блискавки, о, теж. А чому вони зірочки, вони що, будуть безкоштовні чи що? Це що, прикол, вони будуть безкоштовні? То це жоп... Так, але... Воно тут щось здвинулось. Чи мені показалося просто? Незрозуміло. Тут не вистачає простого удару молнією. Так, ладно. Вигинання. А це 6-й. Це 6-й левел. Де я його знайшов? А, на дорозі там. Закам'янення 6-й левел. Круто. Оцей щит, прикольна штука. Захист від енергії.
Павутина потрібна. Ага. Прикликання. Це малих, а це вже не малих елементалів. Так, ладно. Прикладний вбивця. Страх, темнозір. Двері вимірів. До речі, ще 2 ячейки є. Угу. Угу. Якось так. Польот, ілюзія, бачити невидимість. 2-й рівень. Причарувати особу. Нащо мені причаровувати когось? Куля хай буде, розряд хай буде, жир хай буде, сон хай буде. Магічна броня та таке собі, захисна енергія це. Розряд блискавки, до речі, прикольна штука. Things have stayed interesting. Go ahead. I'm listening. I've no doubt she has the power. As for Elminster, he saved the realms more times than I doubt she wouldn't ask such a thing if it weren't our only means of survival. Oh, you know, truth is I was living, if anything, I feel more at peace than I have in months. At least now I know my... Ah, yes. Carsus. Carsus was perhaps the most powerful wizard that ever lived. The child who would be a god, the elves called him. And he tried. With a spell of his own devising, he endeavored to usurp in one fell swoop the power of the goddess of magic. Mistril, she was called then. Imagine what it must have felt like. To be a god. To know yourself, to be untouchable. To be mistaken. As Carsus aimed his spell at her, she began to unravel, and with her, the entire weave. Too late did he realize what he had unleashed. It would have been the end of everything had not Mistril sacrificed herself. The goddess of magic is all magic. By dying, the entire weave was lost, and the spell that challenged a god failed. It was the end of Mistril, the end of Carsus, and the end of an entire civilization. As the child who would be a god was turned to stone, his empire came crashing down around him. The floating cities of Netheril were no more. An event that came to be known as Carsus's folly. For a spell, Mistril was reborn as Mistra. Upon her return, the weave returned with her. Now, so many centuries later, I try to follow in the footsteps of Carsus. Not to destroy Mistra, but to prove my love for her. I try to control only a fraction of the magic that was unleashed that fateful day. I merely sought to return one tiny diamond to an imperfect crown. Gale's folly, one might call it. History, repetition. It's the way things go. How can I help? I question the wisdom of that decision, but so be it. I'll be here in the meantime. Так, беремо. Well, hello. What can I do for you? Lead on. What now? Go.
Так, ага, ще це я хочу щось. Ні. All's well that ends. Not as bad as it could have. These boots have seen everything. A shame my first brush with the... Listen, I might invoke the Triad from time to time, appeal to Helm, but I'm no man of faith. Not like Gale. I don't know what drives a man to consider his own death, among countless others, to be an appropriate exchange for his goddess's forgiveness. To me, it all sounds like not. The faith that matters most is Big Bomb be damned. Gale's... I hope he'll come to see that. Тобі краще вийти з цієї... З якої нафіг угоди? Ще щось? Що ще? Well met. A possibility that's kept me awake countless nights. But I don't have a clue where to start, other than play her games and play by the rules. That's the only... We can have all for it, but it won't so much as chip one of her nailed claws. She'll escape to the Hells, and if we succeeded, my contract is very clear. I can bring Mizora no harm. She'll have to let me out of my pack. The only way out is if I can out-bargain her. We're standing here with nothing but the clothes on our backs and the worms in our heads. I'm so sorry to give you... She won't touch you unless there's something there for her to take. Don't give her so much as an inkling. Цікаво. Та що ще ти від мене хочеш? Well met. Make some room and... Нащо? Все? Ні. Та я не сильно хочу. Need something? Darling, Просто побудь тут. It sounds... Окей. Well met. That's the... П'ятий, шостий буде, і сьомий буде. Зміцна нагода. Долеза, додаткова атака. Хай буде це. І що ще? Інвокації. Наслати прокляття. Влучивши в істоту закляття містичний провінь, кожна... можна відштовхнути і від себе на відстань. Не витрачаючи чаронку. Сповільнення хай буде. Третій так. Оце теж третій. Хай буде сповільнення.
Вампірський дотик. Хай буде зняти з прокляття. Стає мудрість. Так. Прокляття. Можна було б брати тільки красні. Було б, до речі, цікаво. Третій рівень. Зручності. Тьма. Протидія мудрість. Стіна вогню, полум'яний щит. Так, це гарна штука. Хай буде. Так, і тіня. Бачите, десь я хотів. Це Єврейський зір. З'явилися нові. Нові зверху. Перетворення. Когось можна перетворити. Раз після довгого відпочинку. Ні. Хай це буде. Прикольна штука. Все. Still breathing, despite everything. Well met. І що? Глюк. A hero at heart. Ти зі мною не хочеш A word, if I may. You wish to speak? Perhaps. But we'll need to get closer before I can put my theory into practice. Put it from your mind for now. Once we near the curse, then there will be more to be said. До речі, у мене у когось був цей ліхтар. Я знаю у кого. Я знаю у кого. I've got a long road ahead. Якщо друїди. Well met. Are you sure? And Так, якщо друїду. do you mind my step? Yes. Капець. Lead up. Лейзельде. Ага, воно там. Elminster.
Even the Githyanki have heard tell of the Sage of Shadowdale. Some of his works have been translated to Tirsu. That doesn't mean his every word carries wisdom, however. Near as I can tell, Mystra demands Gale's faith, but holds no faith in him. Why else would she demand Gale sacrifice himself, and perhaps so many others? Does she not think he can destroy the Absolute with his own immense talents? Does she not know the mighty company that he keeps? Demanding Vlaakith may be, but she acts for the good of the Githyanki people. Mystra is concerned only for herself. Bah. Perhaps he'd find forgiveness in a fiery death. But I can't help but wonder why he'd want it at all. Kalir's clutch held 36 eggs, more or less, though I've learned of creches that harbored 100. Humanoid. How I despise the term. Githyanki are quite superior to humans. Though it must be said, you are an uncommonly adequate member of your species. Our biology slates state that Githyanki came to lay eggs after we escaped illicit enslavement and took to the astral plane. It's an asexual process, a favorable change by any estimation. Hideous to imagine a life where I couldn't partake in the pleasures of sex without the looming threat of bearing children. Shukiani. Githyanki chosen by Vlaakith herself to bear young. The queen assigns when and where they must lay, and how many eggs they must bear. The Shukiani pass their eggs in the material plane. In the astral, time barely passes. It is a meticulous process, carefully timed so that the eggs hatch at once. Go on then. Це комусь було цікаво дізнатися про. Так. My own savage with the pupils. I myself felled 4 of my own classmates once Kalir had 100 times survival. My people are always cocky and they underestimate. The Githyanki are only as powerful as their weakest. Your mind connects with Lae'zel's, and together you envision the Githyanki disc. Another part of the Orpheus tale. This one has been translated to common. Fine. The Prince of the Comet, Part 2. The Prince of the Comet, Orpheus himself, led his honor guard into battle. Their red dragons bellowed with righteous anger, and the heavens erupted. The glorious prince cried to all who could hear him, "Praise be to my mother Gith, the queen of the one sky, sacrificed to the hells by the renegade Vlaakith." But the true heir, the Prince of the Comet, could not overcome Vlaakith's knights and their ill-gotten worms. Mighty Voss, Gestil Kithrak, lit the astral sky aflame. When the ash had cleared, beloved Orpheus was gone. True heir, glorious prince. There's no greater crime than to exalt the pretender called Orpheus. Так, а ти що мені тут щось скажеш цікаве? I can't believe Mystra actually expects Gale to just sacrifice himself like that. Seems like a waste of a fine mind. Fine. What's on your mind? Ну, все. Що, звісно. Скупатись як. Ніяк. Так, тут глюк.
Ніхто не хоче. Цікаво. Ну, треба ж якось роман продовжувати. I am Vlaakith's most loyal servant. She will not abandon me. Ага, окей. Що тут найтяжеліше? П'ять риб. І 2. Так, щоб 2. 1 лимон. Яблуко. 5, 3, 2. Так, ну там глюк. Ага, вони всі тут. Добре. Ну. Це що? Кролик пусто. Хтось перебив усіх тваринок. Кістка. Блакитна. А вона де? Вона у текстурах? Чи що? Пастка чи що? А, тут прохід. А так от просто. До тіни проклятих земель. У мене не працює той ліхтар. Чи потрібно мені? А далі він тут. Він тут. Broken moon lantern catches your eye. Its glow now snuffed out. Та що згасло? Він зламаний. No one's stopped me yet. Так. Гадаю, що так. Нічого ж тут. Крешт. Квестів нема. Ось тут я не був. Ось тут я не був. Що ж. Швидесенько сейф зробимо та... Можливо, там нічого нема. Якось... Цивільний. До табору гоблінів. Окей. Ну, я тут ще не все. Ага. А мені туди не потрібно. Мені потрібно сюди. Якщо я піду до табору, чи зможу я повернутися? Окей. Ну, мені не зрозуміло тільки то, чи зможу я повернутися.
Можна повернутися? Так. Схоже, що можна. Блін. Ну, тут я все зробив. Окей, підемо до табору гоблінів. Поглянемо, що там. Збережемо гру, якось... Ой, зберегти, якось... Як я люблю. Окей. Так. Не зрозумів. Ти ба. Supreme Kithrak, has Vlakith sent you to slay me with your own blade? I've not come to kill you, Lae'zel. I've come to aid you. Don't trust him. Skakek Kir Gith Shabeleth. My blade rests. Mother Gith compels you to listen. No. Speak. My ear is yours. I know you carry the astral prism, Lae'zel. Within it lies the seed of Vlakith's demise, and I intend to help you bring it to fruition. Vlakith's demise? Skaketh! I should run you through for suggesting it. I'm asking for your help and your trust. I've heard word from Kresh Yilik. You are infected, yet the one in the prism has chosen you, protects you with their power. The prism's tenant alone has the power to end Vlakith's tyranny. I've sought their freedom for eons. When the prism went missing, I feared the worst. Instead, you've granted the opportunity I've so long awaited. All that remains is the key that unchains them. And I've found someone who I believe can provide it. Bring the prism to Baldur's Gate. I'll be waiting in a taproom called Shares's Caress. That is where we decide the fate of my people. Lae'zel, together we will break our chains and be Vlakith's slaves no longer. I am no slave to still Kithrak. The Undying Queen is my freedom. It is she who will purify me, and she who will ascend me. Lies, Lae'zel, every last one. There is no purification, no ascension. The Zaith-Isk does not purify, it extracts memory and kills the infected. Nor does the Lich Queen glorify the ascended. She feeds on most all of them to grow her power and pursue godhood. Вот такой. Madness. You flood me with this heresy. I will hear no more of it. If they have not said, they must have good reason, and I won't be the one to betray them.
served Vlaakith the whole of my life. Learned her words, fought her battles, yet she names me her Sherlock. Your words carry truth. I will meet you in Baldur's Gate. Do not make me regret it. Та да, я вас всіх вб'ю. Швидко. А може не швидко. Ну це таке вже. Lae'zel, I see Talakma Gear in you, sister in freedom. Together we will be our people's light. Take this. It is a Quanith, a psionic detector. The Queen's warriors hunt you. The Quanith will sound you out when you come near their portals. Hear its cry and prepare for battle or slip away. А може і ні. I should go. Vlaakith's gaze pierces the seas and skies. She believes me loyal, and I can't afford her mistrust. Keep the astral prism close. Let no one take it from you. Slay any who try. Now to Baldur's Gate. I'll be waiting, Lae'zel. Тиля. Ти ще він вже там, у тій брамі. Ось. Vlaakith Kosivim Hrath Crashet. Only in Vlaakith may we find light. These were the first words I ever read on Tirsu's slate. But they are no mere aphorism. They are law. They are creed. The root from which the 10,000 protocols stem. Forsake one protocol and forsake Vlaakith. Forsake Vlaakith and be the blood and meat which sates her dragons. If Voss speaks true, if ascension is a lie, if tadpole purification is a fairy tale, then I have not sinned against Vlaakith. She has sinned against me. I'd never thought Vlaakith a tyrant or me as a vassal. She was the source of my might, and I the envoy of her will. A warrior, a champion, a destroyer. But if Voss is right, and Vlaakith consumes the Ascended to gain power, then I am no destroyer. I am mere livestock, bred to be harvested and devoured. Every Githyanki is a slave with a singular purpose. Not to cull the Geich, not to prevent their grand design, but to raise Vlaakith to true godhood. Ascension is a young Githyanki's greatest honor. Long ago, the Geich enslaved my people. They dominated our minds and bred us for war, until Great Mother Gith took a hammer to our bonds. From the day of our hatching, young Gith have one purpose: to train hard enough to slay a Geich and take its head. Then, we speak the rite of ascension, and a red dragon comes to fly us to Vlaakith in Tunarath, City of Death. We are honored with an eternal home in the astral, celebrated for our victory. We are ascended, or so I believed. I don't know. I can't know, and that drives me mad. At first, I thought them an illithid deception, a trick of the tadpole. But the dream figure is real. It lives in the prism. Voss believes they are the seed of Vlaakith's demise and the agent of Githyanki freedom. And I believe he may be right. Then, when the Kithraki come for me, and come they will, I will submit to their blades. They would feed me to their dragons, and I would deserve no better. Які прям всі самовиддані. Yes. I'd like time to think.
We'll meet Kithrak Voss at Chares's Caress in Baldur's Gate. Until then, be vigilant. Vlaakith's eyes are upon us. Угу. Так. Що? Цікаво те, що я ж не нажимав відпочинок. Я просто зайшов до тої печери, якого... Я можу з неї вийти з тієї печери, ну я зберігся, якщо що. Табір гоблинів. Так, я схоже, що можу вийти. Ну, схоже на те. Ну, там по квесту треба туди. Мені цікаво, якого рівня будуть чи ті гоблини, чи гоблини. Схоже на засідку. Так, треба зробити. My faith will guide me. Never a dull moment. Never wanted the easy path. Стоп. Туплю. Я звідси прийшов. Взагалі-то. Взагалі, я звідси прийшов. Там у мене схованка залишилась. Угу. Так тоді все окей. Another step forward. Та чомусь я так думав, що я десь звідти прийшов. Вона веде в одне місце. Тепер зрозуміло. І звідси вона веде теж в одне місце. Окей. У мене нема вибору. Як б це не казалось. Якось жахливо. Давайте. Я от тільки не розумію, це вже що, третій акт чи що? Де розділення між актами? Це просто третя локація. Так, це вже третя локація. Не акта. Тобто вона, гра розділена на акти, а на локації. Can you feel it? The shadows gnaw at us. Do not take them for granted. Дратуйте. Are you the true soul? А вже ж. I'll take that as a yes. Listen up. Grab a torch, stay out of the dark, and move fast. The shadows have eyes. Go on! У мене десь є, начебто така фігня. Шукати. Шукати! Це що? Ржавий спис, нафіг він мені. Довгий меч, то ржавий.
Нафіг я це все ношу? Так, смолоскип є. Спорядити. А нельзя так, щоб я його просто діставав, коли мені була потреба. Ой, як все складно. Складніше за все де. Силовий проводник. Такий цікавенький. Довгий меч. З піснями. Ага, так, він залишився. Він залишився. І я можу просто отак робити, да? Так, добре. Треба всім взяти смолоскипи, чи дари достатньо? Окей. Don't stick about. Her torch will keep you safe. More or less. I'll keep an eye for other true souls and then head to camp. І ще є десь сяйво. Сяйво. Когось було сяйво. My faith protects me. Так, світло. Давай. Світло. I've got a long road ahead. Best be on my way. Що ти рухаєш? Ось я заходжу у цю біду. І... I can feel the shadow's power here, but they don't seem to be harming me. The shadow curse. It doesn't seem to affect me like it does others. Do you know what this means? I must be blessed. She loves me. She must do. Carried away? Hardly. The proof is right there. Just be great. Lady Shah wouldn't bless me like this for no reason. Those signs we found about dark justiciars. Perhaps they were no coincidence. In either case, I need to watch for any place dedicated to Lady Shah. A temple, perhaps. Так, темпл, тобто храм ми повинні знайти, тому що там, нездоровий бик, який, мабуть, живе. Тому що в храмах ці артефакти є цікаві. Безодня. Сюди можна якось стрибанути, мабуть. Тільки що не зрозуміло навіщо. Так, подивитися. Подивитися у безодню. Що це було? Щось літає? Фігня просто. Обсвіто. Так, ну що? Воно мертве. Нема сенсу. This beast didn't go down without a fight. Вони, схоже, не шкодять. Схоже? Чи не схоже? Новий рецепт. Та закрийся вже. Тра-та-та-та-та, дуже цікаво. Gored to death by the look of it. Що? Тип-тип-тип-тип. Там кидати, оглянути. Що оглянути? Хвост у нього шевелиться чогось.
Труп. А, де ти? Хто в мене? Ніхто? Action, not reaction. Та ні, хтось же міг розмовляти. З мертвими. Хтось міг. Like it's will be done. Хто міг? Мах міг. Мах міг розмовляти з мертвими. All's well that ends not as bad as it could have. Говорити з мертвими. Комусь з інтелектом може. Чи ладно, собі. А. The corpse has nothing to say. Так от. Трупу нема чого сказати. Вже все Swift as сказав. my feet can carry me. Ого. Так. Я, звісно, можу стрибнути. Телепортом використати. Так, але зменшити шлях собі. Та тут йти можна довго. Окей. Так, де це, до речі, було? Десь тут. Опа, гієни. Кінцівка якась. What a day. Simple. Яйця. Have a lot on my mind. And you ain't? Well, You know in it. what's out there as well as I do. Ну, тут кимось одним можна було б пострибати. О, сюди, мабуть, шляху нема, бракує місця, шляху нема, бракує місця, шляху нема. Нельзя, значить, окей. Yeah. No. Need to find a way forward. А що, куди кидати? Куди там? Що кидати треба? Що кидати? Тож я так читаю, що приходить через вільський привал, якщо хтось паде, кидає. А, якщо... Тобто треба дуже швидко тут пройти. До речі, закінчилась ця фігня. На мене ніхто не напав. Це ж добре. Зберігаємо. Так, зберігаємо гру і на цьому робимо паузу. Всім дякую за перегляд.